Неймовірне зарево над житловим кварталом, у вогняній пасті сотні мешканців. Це на столичних Березняках із нечуваною силою палають квартири на верхніх поверхах величезного будинку. Все почалося з цього балкону на 10-му поверсі. Власниця квартири щойно побачила, як тут зайнялися речі. Намагалася загасити вогонь водою, але не встигла. Віконні рами буквально вирвало ударною хвилею. Олена з рідними зараз намагається врятувати бодай щось. Вогонь повністю знищив її квартиру. Жінка лише встигла вхопити 4-річного сина і побігла на двір. На сушці горіла білью, та то, що я бачила, притащила, от воду хотіла тушити. Поки я відкрила цю бутилку, пыталась підняти її, дотащити. Це все от бахнуло, повивалювались окна всі. І нам залишилось тільки убігати з дитином, тому що дим була повна квартира. Жінка клянеться, на балконі не було нічого легкозаймистого. Але чітко пригадує, після першого спалаху, коли зайнялася білизна, щось надпотужно вибухнуло. Було 3 взриви, що могло взриватися, не знаю. От просто не знаю. На балконі літом дуже жарко. Я нічого там воспламеняючого не держу, тому що я реально розумію, що це загроза. Понимаєте, ніяких от лайки, там дезодоранти, красок. У мене там нічого немає, бензину тим більше. Вогонь із 10-го поверху швидко поширився вгору. Люди встигли лише взяти документи і в паніці напівголими вибігали на вулицю. Люди вибігали, я їх через підземний паркінг евакуював. Тобто на вивів. Діти були, діти перепугані, звісно. Вийшов, подивився, вже було повно диму в коридорі. От, зібрались, вийшли. Вещі, документи, от, і все. Нічого спасати не спасали, тільки оделися і вийшли. Ось так після пожежі виглядають 4 квартири. Стіни у кіптяві, меблі та побутова техніка зіпсовані. Вогонь за годину буквально знищив усе майно. Біда, звісно, тому що треба десь жити, треба чимсь дітей годувати. Пожежників викликали одразу, але вони довго проривалися до вогню. Найперше через хаотично припарковані автомобілі. І така проблема по всьому місту. Можна було доїхати, але з дуже великими трудностями. Майже кожен двір у нас у Києві, в столиці, запаркований автомобілями. Проблематично проїхати будь-якій габаритній техніці, не лише пожежній. А ще у водогінній мережі було замало тиску. Всіх охопила страшенна паніка. Одна біда, що не було тиску в системі водопроводу. І струя не підіймалась на довжний рівень. Це не наша біда, тут і нинішня районна. Поки насос під'їхала машина з насосом, поки підняли. Чому зайнялося, а потім рвонуло, немов граната? Місцеві впевнені, причина пожежі банальна. Версія, що окурок залетів. Почалося з балкону, з наружного балкону. Балкончики, лісниці аварійки, да? Виходять усі курити, кидають усі на голови друг другу. Мешканців вчасно вивели з будинку. Допомога медиків нікому не знадобилася. Зараз постраждалі живуть у родичів і знайомих. Збитки мільйонні, адже доведеться повністю відновлювати квартири. І жодна з них не була застрахована.